Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом. 11 січня 2023 року група щонайменше 10 кораблів Чорноморського флоту Росії ЧФ РФ вийшла з новоросійської військово-морської бази. З огляду на тип і кількість кораблів, що вийшли в море одночасно, ця активність, ймовірно, є розосередженням флоту у відповідь на конкретну загрозу новоросійську, яку, на думку Росії, вона ідентифікувала. Про це пише Міноборони Британії. На думку британської розвідки, мало ймовірно, що таке розгортання означає підготовку до незвичайних ударів крилатими ракетами морського базування. Мало ймовірно, що російський флот готується до проведення десантно-штурмових операцій. ЧФ значною мірою залишається зацикленим на сприйнятті загроз з боку України і продовжує надавати пріоритет захисту сил замість наступальних або патрульних операцій, заявили в Міноборони Британії. Раніше глава української розвідки Кирило Буданов заявив, що від російського Чорноморського флоту залишилася лише тільки назва. Він вже давно перетворився на флот берегової оборони. Видання «Медуза» пише, що Чорноморський флот РФ з початку війни втратив 20% свого бойового складу. З відкритих джерел відомо про 12 потоплених кораблів. Зазначимо, у російському флоті спостерігаються великі проблеми. Один з окупантів розповів, що новий підводний човен РФ, який треба здати Міністерству оборони країни-агресора, не готовий. Зокрема, він навіть не стріляє. Про це свідчить нове аудіоперехоплення, яке надало обозріватель хакерське угруповання «Фронтові розмови окупантів». Зазначається, що підводний флот окупантів готується йти на дно, оскільки головний критерій ефективності виконання оборонного замовлення – перекладання відповідальності за провали на іншого. Наразі загарбникам необхідно віддавати в стрій новий підводний човен, а там нічого не готове. Він навіть не стріляє, і всі тепер в очікуванні, хто ж набереться сміливості повідомити заступнику міністра оборони. Це і прикрий факт, та в результаті отримати від нього на горіхи. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал, переможемо разом.